вілли, яхти і яйце Фаберже. Історія з конфіскацією Сполученими Штатами активів підсанкційних російських бізнесменів має продовження. Топ-чиновниця Мін'юсту США розповіла подробиці, як, де і що ховають російські олігархи від очей детективів. З часом ці деталі, стверджує наш спецкор в Америці Дмитро Анопченко, ляжуть в основу сценарію для голівудського блокбастеру. Що ж саме так вразило слідчих? Дивіться далі. Історії з пошуком та арештом майна росіян, які потрапили до американських чорних списків, самі по собі детектив, який заслуговує окремого роману. Бо близькі до Кремля бізнесмени і вночі переганяли свої яхти до портів третіх країн. І ховали їх на рейді, не повідомляючи навіть портову владу. І намагалися терміново переписати на помічниць водіїв коханок, на будь-кого, хто з ними формально не пов'язаний. І розшукували це все, аналізуючи і супутникові дані, і банківські транзакції, і навіть фотографії з соцмереж, які багаті та знамениті, розміщували, поки ще було модно хвалитися розкішним життям. Але зараз абсолютно унікальна історія. Перша заступниця міністра юстиції США Ліза Монако, виступаючи на щорічному безпековому форумі Аспенського інституту, розповіла, на одній із заарештованих ними яхт, що належить російському бізнесмену, знайшли, щоб ви думали, сховане яйце роботи Карла Фаберже. Спочатку полювання було тільки на розкішні судна росіян. І США домоглися, і вилучення на Майорці яхти вартістю 90 мільйонів доларів, ви зараз її бачите на своєму екрані. І арешту на Фіджі іншого судна класу люкс, його теж зараз покажуть, яхти вартістю близько півмільярда доларів. Все це робила об'єднана команда, яку неофіційно називають мисливцями за корупційними статками. З Мін'юсту США, ФБР, Мінфіну, низки інших відомств. Ну і ось це суденце за півмільярда слідчі перегнали до порту Сан-Франциско. Обшукали і знайшли ретельно сховане яйце Фаберже. Тобто, розуміючи, що санкції можуть його дістати, власник думав врятувати частину коштів через те, що матиме коштовності, які за потреби анонімно продасть. Але у підсумку забрали і їх, і яхту. І що тут цікаво, і про це офіційно повідомили уперше, якраз в Аспені Мін'юст просить в американського конгресу дозволу продати вилучене майно за аукціону. Ну, а отримані кошти передати українським біженцям. Тим часом групу мисливців тільки посилюють і обіцяють нові арешти, хатинок, рахунків, яхт, предметів розкошу, що належать тим, хто заробляв через свою близькість до Кремля. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.